Моє життя для багатьох є незрозумілим. Не дивно, воно для мене було таємницею. Я Йосиф, син Якова та матері Рахелі. Народжений у Вифлеємі, проживав більшу частину життя в Назареті. Я походив з царського роду з дому Давида. Мої батьки. Вони були святими, святим подружжям. Керувалися побожністю, вірністю, терпеливістю та повагою. Довгий час були бездітним подружжям. Не втрачали надії, що колись будуть мати потомство. Часто у цьому наміренні перебували на молитві, чинили милостиню, постили. І Бог вислухав їхні благання. Одного разу у вісні прийшов до них Божий ангел, який заповів, що у майбутньому їхній син, який народиться, побачить Месію. Більше того, буде з ним розділяти своє життя. Він наказав батькам, що ім'ям сина має бути Йосиф. Можу сказати, я був для них вимоленою дитиною. Ви собі не уявляєте радості, яка була в домі, коли мама довідалась, що є вагітною. Батьки, родичі, всі були щасливі, дякували Богу за його доброту і ласку. Після мого народження все відбулося згідно єврейського закону. Я був обрізаний, надано мені ім'я Йосиф. Мама, чекаючи на цей день, пожертвувала мене Богу з наміром присвятити мене службі при Єрусалимському храмі. Мушу сказати, однак, Бог щодо моєї особи мав інші плани. Сьогодні це підтверджую. Я став сторожем, але іншого храму, яким була і залишається діва, яка видала світу Месію. Коли я доростав, мати часто поверталася до спогадів, розказувала, що я був ангелом, який прийшов на землю. Розумію, що для неї я був усім, адже так довго з батьком чекали на мене. Як на тамті часи, моє дитинство було спокійне. Дім для мене був завжди такою школою чеснот, у якому жилося згідно Божого закону. І за це я вдячний Богові та батькам за життя, добре виховання, приклад, звичаї. За те, що навчили мене довіри і страху Божого. Думаю, що ви тут присутні, добре розумієте, що маю на думці. Адже думаєте про ваші домівки, ваших батьків, родичів, часи вашого виховання та прямування до зрілості. Це прекрасні спогади, до яких завжди можемо відкликатись. Чи був я особливою дитиною? Не знаю. Знаю лише, що Бог мене вів і зміцнював. У спогадах мого батька моя особливість полягала у цьому, що я був дуже обдарованою дитиною, мудрою, яка дуже скоро навчилася ходити, говорити. Маючи 3 роки, я вже читав та знав на пам'ять багато молитов. Мати говорила, що я був уважним і дуже чутливим на людську біду. Спішив помагати. Сумував, коли бачив бідних, хворих, особливо страждаючих і помираючих. Це є спогади моїх батьків. Я завжди знав, що хочу бути близьким до Божих справ, жити чеснотами. Може, з цього приводу для багатьох моїх ровесників я був дивним, сором'язливим, тому що більше часу хотів бути на самоті. Подальшим болючим етапом мого життя була втрата батьків. Маючи заледве 18 років, раптово помирає мати Рахель та у короткому часі також батько Яків. Батьки залишили на мене весь маєток. Однак це матеріальне добро не мало для мене якогось більшого значення. Я вирішив частину продати, частину віддати бідним та поставив собі мету вибратись до Єрусалиму. Я хотів вчитися і стати столяром. Це була добра професія у тамті часи, хоча і тепер вона оплачується.
Так, мої дорогі, я заробляв на життя. Після смерті мого вчителя, у якого я вчився та працював, прийняв рішення, що хочу мати щось своє. Тобто, як ви тепер кажете, закласти свою приватну діяльність. Я відкрив свою столярню у місті неподалік Єрусалимського храму. Ніколи не жалівся з приводу браку роботи, тому що не вимагав завищених цін. І думаю, що це і було причиною постійної клієнтури. Відчував, що не можу поступати інакше. Завжди якось жалів людей, тим більше тих, які тяжче працювали за мене, які мали на утриманні свої сім'ї. Я довірявся Всемогутньому, а його провидіння ніколи мене не підводило. Цікавить вас, напевно, як зустрів я любов мого життя. Я вже згадував, що був тихим та сором'язливим. Що можна від такої людини вимагати, щоб була зауважена? Однак у Божих планах все передбачено. З її знайомством з Марією це була цікава історія. Я скоріше добре знав її батьків, якими були Йоаким та Анна. Також побожні люди. Можна було побачити їх біля Єрусалимського храму неподалік моєї столярні. Їхньої доньки я ніколи не бачив, але багато про неї чув від людей, про її надзвичайність та святість. Зрештою, навіть про неї розказував сам Йоаким. Він любив до мене часто від часу зайти поспілкуватися. Щоб ви добре розуміли, в мене в житті було все так, щоб я йшов у доброму напрямку, який визначив мені Всемогутній. Він посилав до мене свого посланця ангела зі своїм словом. І тут я знав, що мій вибір буде завжди правильним. У цьому випадку було так же. Поясню вам, як це привело мене до знайомства та одруження з Марією. Однієї ночі ангел промовив до мене у вісні і пояснив, що у храмі знаходиться діва, яку Бог собі особливо обрав через її красу, цнотливість і спосіб життя, через її чистоту і святість. Це була Марія, донька Йоакима і Анни, яких я добре знав. Я проснувся з великою радістю і дякував Богові за його план, який він мав щодо Марії. Від цього ж моменту начебто я закохався в неї. Почав більше часу проводити у храмі, щоб ще більше утвердитися у переконанні, що Бог хоче поставити мене поруч цієї діви. Я її не бачив, а міцно любив з огляду на її чесноти. Це було почуття, яке не стані мені описати. Я просив Бога за неї так, як вона доростала, так, щоб і чесноти в ній розвивалися. І це Богу подобалося. Він мене вислухав. Уявіть собі, я молився за неї, а вона знала, що я є, і молилася за мене, щоб Господь наповнив нас своєю любов'ю та благодаттями. Коли я дочекав 30 років, довідався, що 14-літня Марія, яка втратила батьків, має отримати чоловіка. Не було все так просто, тому що чоловіком для неї міг бути хтось із роду Давида, а таких кандидатів було пару, в тому числі і я. І хоча Господній ангел запевняв мене, що буду чоловіком для неї, я почувався недостойним і важко вірив у своє щастя. Ось настав день заручень. Всі хотіли побачити прекрасну діву. Священник, який проводив сам обряд, запропонував кандидатам, щоб переконатися у Божій волі, щоб кожний взяв до руки суху гілку і молився до Господа. Чия гілка зацвіте, цей отримає Марію за дружину. Я молився дуже палко, Марія також. І що ви думаєте? Гілка почала цвісти, видавати сніжно-білі квіточки. Всі були шоковані. Після цього знаку не було вже сумніву, хто залишиться чоловіком для Марії. Я тремтів і сам собі не довіряв. Тим більше, коли я побачив цю красу, її зовнішність, її чистоту. Боявся подивитися їй в очі.
Обряд відбувся згідно звичаю. Я став її чоловіком. Ми вийшли з храму у цілковитій тиші, але переповнені радості. Нашим місцем проживання став Назарет, дім Марії. Я ж не зміг прийняти її до свого дому, який служив мені за майстерню. Він був маленький, такий бідний. А жили ми в окремих кімнатах. Кожного ранку я з нетерпінням чекав, щоб побачити свою дружину. По короткому часі я знайшов працю по своїй спеціальності. Марія виготовляла ручні вироби, переважно вишивки. І в такий спосіб ми заробляли на життя. Так ішов день за днем нашої праці, спільної молитви і спілкування. Ми були бідні, але завжди спішили людям у потребі. Як побожне єврейське подружжя, молилися до Бога, щоб зіслав на землю обіцяного Месію. І він знову вислухав наші молитви. Мені сьогодні легко про це розказати, але не тоді, коли я сам не розумів Божих задумів. Адже Марія була обрана Богом. Одного дня на молитві прийшов до неї ангел благовістити їй радісну новину. У тому ж часі і я мав бачення ангела, який мені сказав: «Йосифе, молися до Бога, тому що він вчинить велике добро для цілого світу». Не сказав, яке добро. Я почав молитися, і пам'ятаю добре, моєю молитвою було, щоб він дав нам Месію. І під час цієї молитви довершувалося чудо. Предвічне Слово ставало тілом в утробі Марії. Вона цю благу вість тримала у повному секреті. Після певного періоду Марія вирішила вибратися до Айн-Карін на відстані приблизно 150 кілометрів до родички Єлизавети, яка була у тому часі вагітною. Я товаришував їй у дорозі та пізніше повернувся додому. Вона перебувала у домі Захарії та Єлизавети 3 місяці, аж до народження їхнього сина Йоанна. Повернувшись, я помітив, що вона вагітна. Був шокований. Не знав, що відбувається і що мені робити. Не мав відваги заговорити з нею. Мені навіть у цій метушні прийшло на думку тайкома залишити її. Я навіть спакувався вечором і чекав світанку, щоб вирушити в незнане мені. Марія відчувала, що відбувається у моєму серці, однак, нічого не кажучи, молилася, щоб Господь прийшов до мене зі своїм словом. Коли я тривав в очікуванні на вихід, уночі прийшов ангел і сказав залишитися мені, не боятися, а довіритись Господу. Почате в утробі Марії – це є Божий план. Те, що народиться від неї, є від Святого Духа. Вона породить сина, якому маємо надати ім'я Ісус. Він спасе світ від гріхів. Такою була звістка для мене. Я був слухняним Божій волі, але усього не розумів. І цей послух я і довіра мали мене вберегти перед злом. Я молив Бога про пробачення і мій егоїстичний намір. Про все розказав Марії, і від тієї події ми разом очікували на прихід Месії. Наближався для Марії час народжувати. Ми приготувалися. Я навіть власноруч зробив колиску із дерева для дитятка. Однак пішло все не за нашим планом. Нам потрібно було ще перед народженням вирушити до Вифлеєму, зголоситись до перепису населення, яке співпало на той час. Ми не забрали із собою багато речей, тому що мали скоро повернутися. Найгіршим було те, що не були в стані знайти місця на ночівлю. Настільки багато подорожуючих прибуло на перепис населення, а на нас дивилися як на бідних жебраків. Те, що нам залишилося, це скористатися із запрошення пастухів до бідної холодної печери, у якій вони грілися і ночували. Я мучився тим, що не зміг постаратися про краще місце, де б Марія могла народити. Але ця подія відбулася.
Прийшло на землю нове життя, для нас нова радість і щастя. Ми навіть вже не звертали уваги на місце і обставини. Всі пастухи збіглися до нас. Кожен поділився тим, що мав. Зробилось якось по-домашньому. Іншими дивовижними знаками були ангели, поява яскравого світла над печерею, як і нові обличчя людей, навіть мудреців, які розповідали про цю дитину, що вона Спаситель, бо так було сказане у пророцтвах. Пізніше звістка від ангела, який наказав нам втікати до Єгипту, далі повернення до Назарету. Як згадаю це все, але я знав, що Божа рука всім керувала. Я був щасливим, беручи на руки і обнімаючи Божу дитину, торкаючись її. Бачив посмішку і дивовижний спокій у її очах. Це неможливо описати. А Марія? Вона все переживала по-іншому, якби знала все про майбутнє своєї дитини. Коли згідно закону ми принесли дитину до обрізання та надання для неї імені Ісус, як було згадуване ангелом, мене здивувало, коли старець Симеон у нашій присутності та пророчиці Анни сказав важливі слова, що Ісус – Месія, Він буде спасінням для людства, Він помре мученицькою смертю. Додав, що і Марія з цього приводу буде страждати. Я це дуже добре запам'ятав. Часто над тим думав, як це Месія мав би страждати. Його місією мала бути перемога і визволення ізраїльського народу. Таке поняття мав кожен єврей. Ті слова не давали мені спокою. Тепер, коли мені приходить згадати про всі події, відчуваю радість і по-людськи велике задоволення з того, що Бог вибрав нас, щоб піклуватися Його Сином, Марію як Богородицю і мене, Йосифа, недостойного бути возлюблених для Марії, опікуном для Божого Сина. Нас називають святим сімейством з Назарету. Святим, тому що цілковито повірили і довірились і дозволили Богу керувати нашим життям. Коли Ісус зростав роками, ми відчували безпеку. Це так, якби не ми піклувалися про Нього, а Він про нас. І дивлячись на Нього спочатку, як на немовля, дитину, хлопця, я відчував надзвичайну силу. У щоденних обов'язках Ісус був слухняним, виконував всі наші прохання. Він полюбив перебувати зі мною у нашій столярні, любив майструвати і дуже відповідально та чітко виконував всі замовлення. Я знав, робота, яку Він робить, це щось тимчасове. Це ясно проявилося одного року під час паломництва до Єрусалима на свято Пасхи. Ісус загубився, маючи 12 років. Ми шукали Його 3 дні, і коли Його знайшли, повернувшись у Єрусалим, Він навчав у храмі. Тоді дав нам чітко зрозуміти, що тим місцем і цією місією пов'язане Його життя. Це запало мені якось в пам'ять. Перебування з Ісусом і Марією – це були найщасливіші роки мого життя. Однак час робив своє. Я старівся, втрачав сили, мучився, як кожна людина. Здоров'я було вже не те, як раніше. Не думайте, що я у цьому плані, і Бог мене зберіг. Бог для кожної людини вибрав шлях, який треба пройти. Але пройти його треба мудро. У своїй старості і безсиллі я пишався тим, коли чув, як інші казали, щасливий Йосиф, що має такого сина. Якось увісні знову до мене прийшов ангел, який заповів, що невдовзі через страшні терпіння мені доведеться зійти із цього світу. І цей час також настав. Я терпів великі болі серця і живота. Не притомнів, переживав запаморочення, але був мужній, коли поряд перебували Ісус і Марія. Відходячи з цього світу, я зробив те, що повинен кожен. Просив про пробачення і дякував за все добро,
яке отримав від них особливо в останні періоди хвороби. Бог знав моє серце і моє життя. Я був спокійний, тому що відчуваю, що моє завдання, яке було мені довірено за життя, я виконав сумлінно. О, щаслива смерте! Як можеш бути не солодкою і не переповнена Божою любов'ю, коли, віддаючи свого духа, було мені за благодать бути в раменах Ісуса, Божого Сина і Його Матері Марії? Ваша Екселенція, дорогі вихователі, семінаристи, богопосвячені особи і дорогі брати і сестри, працівники нашої митрополичої семінарії. Ми найчастіше говоримо про святого Йосифа, що він був людиною мовчання. І так на початку сьогодні сказав сам єпископ Маріан. У Святому Писанні не записано жодного слова, як би сказав Йосиф до нас. Кажемо про нього, що він був людиною великих чеснот, чистоти, мудрості, справедливості, побожності, покори. Для сьогоднішньої проповіді мені прийшло на думку, а чому б це в такий інший спосіб не почути щось від святого Йосифа, але в його імені? Адже він був людиною, так як ми чули. Він мав різні переживання, на різні події свого життя дивився своїми очима. Мав і різні радості, переживав болі, непорозуміння. Але це все було огорнуте таємницею. Я скористався приватним об'явленням з 1736 року, де сам Ісус Христос розказав про життя святого Йосифа сестрі Марії Цицилії Баїй із жіночого монастиря сестер Бенедиктинов у Монтефіасконе в Італії. На підставі тих об'явлень в 1921 році була видана книжка «Життя святого Йосифа», де описуються всі події, які переживав святий Йосиф. Може, тут було порушено лише найголовніші теми, які я зачитав. Але якщо би хтось з вас хотів так в лапках увійти в шкіру святого Йосифа, завжди може звернутися до тої книжки і більш уточнити, як святий Йосиф переживав це своє духовне життя. Того нам треба сьогодні вчитися. Довіряти Господу. Довіряти Господу в тих різних подіях нашого життя. Може, вони є болісні, незрозумілі для нас, але через різні випробування і сумніви, і внутрішню боротьбу Бог відкриває нам шлях до пізнання. Треба мати лише терпеливість. Вчитися довіряти Господу і бути доброю людиною. Знаєте, коли діти доростають і мають вимір, намір вийти зі свого дому, закласти свої сім'ї, йти в доросле життя, батьки завжди їх благословляють на дорогу. Але тим більше вони переказують кожній своїй дитині так, якби такий тестамент життя. Де би ти не був, що би ти не робив, яку би посаду в житті не займав, будь доброю людиною. І в тих словах, в тому окресленні «добра людина» криється все. Криються всі ті чесноти, про які сьогодні ми говорили про святого Йосифа. Отже, всі ми, і священники, і ви, дорогі працівники нашої семінарії, особливо семінаристи, які відкриваєте надалі свої покликання, довіртеся, так як святий Йосиф, Богу. Довіртеся і будьте відважні. А напевно, він не дозволить, щоб ви загубилися, щоб ваше рішення завжди було правильним. Пам'ятаймо, що він залишається опіконом святого сімейства, він є покровителем Христової Церкви і, як часто тепер його називають, заступником перед Богом у важких часах для людства.
Приглядаючись тим більше подіям, які відбуваються в нашій державі, де триває повномасштабна війна в нашій державі. Отже, може, прийшов цей час, щоб особливо просити, наша церква в Україні просила заступництва святого Йосифа про його допомогу. Папа Франциск, завершуючи своє апостольське послання «Патріс Корде», приготовлене з нагоди 150-річчя проголошення святого Йосифа покровителем церкви, вжив слів, які щодня всім нам товаришують тут у нашій семінарі. І ви це добре знаєте, в якому місці. Кожен, хто виходить чи приходить до семінарії, біля головної брами є цей банер з написом «О святий Йосифе, будь батьком також і для нас, веди нас дорогою життя». Нехай ті слова будуть перед нашими очима, але будуть також і прагненням бути ближче Бога. Амінь.